До старту в категорії 18+ готується тернополянин Богдан Коваль. Чоловік каже, кілька разів проїжджав дистанцію перед початком змагань. Підйоми затяжні, ну, знову ж таки затяжні спуски, і особливо в другій половині маршруту є більш такі технічні місця, де постійно між деревами йдуть серпантинчики. Ну, не сильні серпантинчики, але все ж таки треба їх об'їжджати і правильно входити в повороти, щоб не скидати швидкість. Довжина одного кола дистанції – 8,5 кілометрів. Велосипедисти у категорії до 18 років долають одне коло. За 32 хвилини першим на фініш приїхав 15-річний Роман Грищенко. Досить таки сподобалось. Спочатку мене багато хто обігнав, а потім вже на другій частині кола почав виїжджати вперед. На змагання до Тернополя приїхала одеситка Ірина Лєтікова. Вона перемогла у категорії жінки. Вони також долали дистанцію 8,5 кілометрів. Перед стартом подивилася кола, то так в спокійному темпі здавалося, ну, не дуже складно. Але вже коли змагальний дух і як дивишся на суперниць, то було тяжко. Але ну, цікава траса, тобто така динамічна і трохи підйомів, і взагалі те, що все у лісі, в таку спеку, ну, було добре. У змаганнях взяли участь 43 велосипедисти, розповіла організаторка змагань Вікторія Безгубенко-Гнатишин. За її словами, спортсмени залежно від віку долали від 1 до 4 кіл дистанції. Чоловіки до 40 років на цих змаганнях їхали 4 кола, ті, кому за 40 – 3. Жінки, хлопці, дівчата 14-17 років, вони долали дистанцію в одне коло. І наша траса проходить по Кутківецькому лісі. Ця непроста дистанція, там є і спуски, і підйоми, ну, як лісова місцевість. Але в цьому сам смак таких змагань крос-кантрі. Я думаю, що тут збираються фанати велосипедного спорту, які дійсно отримують задоволення від того, що вони катаються. За словами Вікторії Безгубенко-Гнатишин, схожі змагання з велоспорту в Тернополі планують провести восени. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.